Я робив замовлення на ім'я Заболоцького, хочу попрацювати з метричним вікном. До Державного архіву області під час відпустки приїхав із Монастириська прикордонник Олег Зімбалевський. Йому 31 рік, більше 10 років чоловік досліджує свій рід. Сьогодні робитиме це за допомогою метричних книг. Я запросив метричні книги з сучасного міста Монастириська. Тоді це було приміське село Підгородне. Воно в народі називається Фільварки, але офіційно воно називалось Підгородне. Там була окрема церква, вона до сьогодні існує. Вже з розвалом Радянського Союзу, якраз в 92-му році мене встигли там похрестити. І більшість моєї родини тутешньої з Тернопільщини походить саме з цього села Фільварки. Більшість записів про народження, шлюб або смерть родичів він знаходить у книгах саме з цієї парафії, каже Олег. Ця метрична книга містить записи про народження з 1876 по 1922 роки. За його словами, цього разу шукає додаткову інформацію про прадіда Йосифа Рибака. Ось мій прадід Йосиф Рибак. Тут пише латинкою, але я можу сказати українською. Він народився 3 квітня, хрещений 4 квітня 1890 року. Ось тут записано повитуха, яка приймала пологи, віросповідання його греко-католицьке, чи народжений він в законному шлюбі, чи в незаконному, в законному шлюбі. Ось і записані його батьки: Іван Рибак, син Атанасія або Опанаса, і Марії Жилової. Це дівоче прізвище його матері. Відповідно до цього можна ще копати глибше. Олег Зімбалевський розповів, цікавитися генеалогією почав на 2 курсі Чернівецького університету. Запитав в мами своєї, в тата, і так поступово почав акумулювати інформацію. Єдиний мінус, що я зробив це вже в дорослому віці, коли більшість того покоління, яке ще могло пам'ятати 2-3 покоління тому, вже померло. Пошуки інформації про історію свого роду продовжив, досліджуючи надгробки на цвинтарі та архівні матеріали. Вдалося віднайти цікаві факти, говорить чоловік. Було в той час модно і популярно, коли змішаний шлюб чоловік, наприклад, греко-католик, а дружина – католичка, сини були хрещені в греко-католицькій церкві, а дівчата, тобто доньки, були хрещені в католицькій церкві. Це за домовленістю суто між чоловіком і дружиною. Також Олег Зімбалевський має лемківське коріння. Воно стало основою для однієї з наукових робіт під час навчання. З лемківським корінням було набагато простіше, бо я ще малим застав свого дідуся живим. І я орієнтувався, принаймні, хто такі лемки, звідки вони, і що в мені тече лемківська кров. Я не користуюсь популярними сервісами, тому що я не бачу настільки великої зручності в них. Так, там набагато кращі схеми. В мене схема така простенька, зроблена, умовно кажучи, на коліні. Але мені так зручніше, тому що я своїми схемами дерев ділюся з кожною гілкою родини. Зібрану інформацію зберігає в цифровому вигляді. Для кожної родової гілки є окрема папка, розповів чоловік. Разом із записами посортував і старі фотографії, але світлини деяких родичів знайти не може. Були в родині люди, які воювали в підпіллі в УНУПА, і ці фотографії були знищені. Вони, на жаль, теж загинули, ці люди. За словами Олега Зімбалевського, він досліджує своє коріння для розуміння історії свого роду. Я не шукаю якогось там шляхетського походження, я самодостатня людина, і мені не цікаво це. Мені цікаво просто знати, що ці люди були, де вони жили і звідки походили. Ірина Моргун, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопільщина.